Як безстрашний лицар кинувся на захист незнайомки і поплатився власним життям. У Києві хлопець загинув просто посеред вулиці на очах шокованих очевидців. Пізно ввечері молодик побачив, як біля автобусної зупинки чоловік гамселить жінку. Зробив агресору зауваження, а вже за мить упав, мов підкошений. Перелякані свідки викликали поліцію та швидку, та коли ті примчали, відчайдушний захисник уже був мертвий, а за нападником і його тендітною жертвою слід запав. Невже і жінка не змогла вирватися з лап кривавого звіра? Чи вона зіграла у цій трагедії зовсім іншу, фатальну роль? Дикість, яка у голові не вкладається. Був пізній вечір, коли під вікнами цих багатоповерхівок у спальному районі столиці завили сирени. Стривожені свідки повідомили копам, що просто на зупинці громадського транспорту відбувається запекла бійка. Фінал її був дуже кривавим. На землі під деревом поліцейські знайшли тіло молодого чоловіка. З'ясували, що на місці знаходиться труп з явними ознаками насильницької смерті. На тілі померлого одразу наявні були два ножових поранення. Очевидці не встигли зарадити, але розповіли, чому почався конфлікт. Історія справді шокуюча. Перед самою загибеллю чоловік, мов лицар, кинувся захищати незнайомку, яку серед вулиці гамселив її коханець. Він просто хотів заступитися за дівчинку, тому що там молода пара, він, коротше, бив ту дівчинку, біжав, і він заступився за нього, і його цей мужик пірнув ножом. Неадекват двічі по саму рукоять загнав ніж у відчайдушного захисника. Із пробитими грудьми Олександр упав, мов підкошений. Доки хлопець лежав на землі, стікаючи кров'ю, панянка, за яку він заступився, разом зі своїм кривдником шкурнули геть. Допомогти пораненому вони навіть не спробували. Схопили шалену парочку буквально за годину, недалеко від місця звірячої розправи. Обоє були такі п'яні, що ледве трималися на ногах. А в кишені чоловіка знайшли скривавлений ніж. Затриманих Ігоря та Наталію сусіди знають набагато краще, аніж їм хотілося б. Відколи ці двоє заселилися у квартиру на 4-му поверсі, життя у будинку перетворилося на справжнє пекло. Я за свої роки бачила багато людей, ну таких страшних я не бачила. Сюди приїжджали от на кожен день по 4 наряди. Драки. Це він пообривав всі провода, і домофон у нього не було ніколи. У дверей от цих вхідних, от цей ключика от цього. Це ногами він вибивав, а це ж там двері железні. Не впадіть, але того страшного вечора жертв могло бути більше. Наталія досі здригається від спогадів, а вона лише попросила Ігоря курити на вулиці, а не в під'їзді. Почався справжній дебош. Вона йому тоді давай казати, що іди, що ти стоїш, іди і морду набій. Вона ще тут пострікатить. Він кидався на мого чоловіка з ножом в той день. Мені заріжу, порежу. У нього за спиною, ну от був нож. Я вже визивала поліцію, було десь близько 9 часов вечора. Та парочка копів чекати не стала. Побрели в супермаркет, накупили випивки. Пригощатися сіли на тій злощасній зупинці, де пізніше їхню бійку і побачив Олександр. Можливо, Наталія підбурювала співмешканця і на вулиці, коли він різав її захисника. Та поки жінку називають лише свідком, а не спільницею. Власники квартири, в якій парочка проживала, терміново змінили замки. Але пані про це, вочевидь, не здогадувалася і спробувала зайти. Що там відбулося? Як ви сприяти, ви там були, коли він цього Олександра зарізав? Обличчя рясно вкрите подряпинами. Чи це коханий убивця її так розмалював? Жінка мовчить. Ви пам'ятаєте, що сталося? Ні, в тому діло. На місці, де так безглуздо загинув небайдужий молодик, оберемки живих квітів. Чи почувається винною жінка, за яку він заступився, питання скоріше риторичне. А от її 29-річний агресивний кавалер за те, що накоїв, відповість сповна. За жорстоке убивство вже судимого Ігоря можуть зачинити за грати навіть довіку.